провісники перемоги. Я вдячний нашим британським друзям за важливе символічне рішення, яке було оголошено саме сьогодні, про повернення посольства в Київ. Велика Британія стала 21-ю державою, яка повертає дипломатичне представництво в нашу столицю. І це свідчить про те, що не ми одні віримо в перемогу життя над смертю. В Україні, які були парті з Києва, які депутати русі концентрують на лист до Києва, ревіння. Вдячний за те, що Данія відновлює роботу свого посольства в нашій столиці. Це вже 29-те іноземне представництво, яке повернулося в Україну. Привіт, зброя! Якщо у твоїх судинах б'ється пульсом Україна, стисни свій кулак міцний, бий, окупанта, бий! Якщо ти жива людина, зараз саме та година, спосіб байдуже який, бий, окупанта, бий! Для трибуналу. Мені телефонували, нас Козовські в Бучі, люди сховалися в підвалі, і їх там, фактично не випускали, виходить, як утримували. І люди мені дзвонили, що після взриву, коли люди ховалися в підвал, дівчинці відірвали руку і просили евакуювати цю дівчинку. Нас туди не допускали, і вони цю дівчинку не випускали. Але, слава Богу, ця дівчинка жива, але вона перебувала без надання належної медичної допомоги більше 7 днів. Ну, Збройні сили Росії так себе військові не можуть вести. Коли і виходили дорослі люди, показували, що треба вивезти дівчинку, щоб спасти, вони не дозволяли. Але я точно знаю, що вона жива. Я сподіваюся, прийде час, ми її обов'язково знайдемо. Тому що ці емоції, коли тебе просять допомогти, а ти не можеш, тому що скільки ми пробували туди послати, нас там і до машини розстріляли 4 людини, вони просто не пускали, і це, звісно, важко було. Але ми переможемо, ми сильні. Ангели добра. Хочемо подякувати нашим друзям з Іспанії, з Великобританії за надзвичайно реальну, необхідну і важливу допомогу у вигляді турнікетів КЕТ, у вигляді гемостатичних бінтів, у вигляді знеболюючих засобів, кровозупинних, у вигляді декомпресійних голок і оклюзивних налібок, які використовуються при пораненні в грудну клітку. Це саме те, чого зараз дуже важко знайти в Україні. Я знаю, що мої воїни будуть захищені і в разі потреби зможуть надати собі та своїм побратимам максимально якісну допомогу. Коли я бачу, що це КЕТ, оригінальний турнікет G7, це я розумію, що це не просто ілюзія безпеки, це насправді безпека для моїх воїнів. Саме така допомога для нас найнеобхідніша, найкритичніша, і за неї ми вам дуже сильно дякуємо. І сподіваємося, що разом ми все-таки прискоримо той час, коли таких потреб у нас буде менше і перемога буде за нами. Нас ніколи не здолати. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська людь катів проклятих. Бежально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих. Бежально мочим тих, хто на нашу землю пруть.